Ви дивитесь новин на телеканалі «С+». Мої вам вітання. Сьогодні у випуску. Чи відчули зміни слов'янці через введення червоної зони карантину та чому у місті склалась катастрофічна ситуація з водою? Про це та інше замить у матеріалах моїх колег. Понад 1000 адмінматеріалів щодо порушення вимог червоної зони карантину склали учасники рейдових груп у Донецькій області. Про це повідомив старший інспектор Краматорського відділу поліції Валерія Осипець під час брифінгу в обласній адміністрації. Нині на Донеччині діють рейдові групи, що контролюють виконання протиепідемічних вимог суб'єктами господарювання. До складу таких рейдових груп входять співробітники Національної поліції, представники Держспоживслужби, Укртрансбезпеки, муніципальної охорони, також органи місцевого самоврядування та санітарні лікарі. Щодо результатів їх роботи, з 18 жовтня 2021 року цими групами перевірено 9262 суб'єкти господарювання по області, зауважу. За добу 553. За період карантину у червоній зоні складено, коли Донецька область знаходиться у червоній зоні, складено 1030 адміністративних матеріалів. За останню добу 82. Всього під час дії карантинних обмежень відкрито 18 кримінальних проваджень. Складено біля 3,5 тисяч адмінпротоколів за порушення правил карантину та понад 20 тисяч протоколів за перебування в громадських місцях без маски. Також нині особлива увага поліцейських акцентується на фактах придбання підроблених сертифікатів про щеплення. Увагу приділяємо саме виявленню та документуванню фактів виготовлення, придбання, а також використання підроблених ковід-сертифікатів. Тому, якщо вам відомі факти підробки сертифікатів про вакцинацію, повідомляйте на це про гарячу лінію кіберполіції за номером телефону 0 800 505 170. Тим часом епідемія на Донеччині не вщухає. За останню добу виявили 1333 нових хворих на COVID-19. 62 людини померли, 805 одужали. У Слов'янську відбувся рейд з перевірки громадських закладів на наявність сертифікатів про вакцинацію. Його провели представники Донецької ОДА разом з працівниками Національної поліції. Чи у всіх були документи та як реагували на перевіряючих продавці? Про це в наступному сюжеті. У Слов'янську пройшов рейд щодо дотримання протиепідемічних правил. 4 листопада робоча група у складі працівників поліції та Донецької облдержадміністрації перевіряла крамниці та заклади громадського харчування на наявність ковід-сертифікатів. Доброго дня. Ми прийшли перевірити вас на наявність ковід-сертифікату. Ви ж працюєте, ваш магазин? Є у вас ковід-сертифікат? У мене справочка, тому що я... Довідка, так? Довідка. Дуже дякую. На візит перевіряючих персонал закладів реагував по-різному. Більшість ставилася з розумінням, оскільки наявність документів дає можливість працювати за умов червоної зони карантину. В нашому магазині всі вакциновані, зробили прививку ще місяць, ну, більше навіть місяця назад, уже у всіх зелені паспорта. Ми вважаємо, що це важливо для нас і нашого міста. В нашому магазині продавці вакциновані. У кого є сертифікати, а у кого, ну, по одному разу, по першій прививці зроблені. На даний момент у нас 100% сотрудников вакцинированы, то есть как бы есть два сотрудника, которые просто переболели, поэтому у них есть справки, то есть как бы наличие, грубо говоря, антител в организме. То есть дополнительно, да, то есть как бы эти обязательно, то есть как бы без этих документов мы к работе не допускаем. Предупреждаем, чтобы клиент при посещении нашего магазина имел сертификат о вакцинации, хотя бы об одной вакцине. Втім, доброзичливо на перевірку реагували не всі. Іноді люди поводились негостинно, а подекуди навіть агресивно. Ну, как бы это все незаконно вообще, то оно у меня есть. Не, ну як незаконно? Ну, незаконно. Як незаконно? Вообще вакцинироваться, ну, заставлять не... всіх теж вакцинироваться, это тоже не, незаконно. Ми ж не заставляємо вас. Він у мене є. Якщо он у вас є, приділіть, будь ласка. Труда, покажіть. Приділіть ваше. Чого ви докопались до мелкого бізнесу? Чого кричите? Розмовляйте. Хочу і кричу, а що? Лучше Зеленському пред'явити права, що людей уничтожають. І пенсіонерів. А ви тут знімаєте. От дай Бог, щоб дійшло до нашого президента. Ковід-сертифікати перевіряли як у паперовому вигляді, так і у додатку «Дія». Підроблених довідок про вакцинацію цього разу не виявили. Ми сьогодні перевірили більше 10 закладів, що здійснюють господарську діяльність у продовольчій сфері.
перевірили наявність у продавців та адміністраторів ковід-сертифікатів. Результатами перевірки задоволені. Усі особи мають повну або довідку про те, що перехворіли COVID-19, або або сертифікат про повний курс вакцинації. Не треба реагувати емоціонально на ці всі рейди. Це все робиться для вас, для вашого здоров'я, для вашого, щоб ви могли працювати навіть в червоній зоні. Такі рейди обіцяють проводити постійно, як у Слов'янську, так і в інших містах Донецької області. Вже майже 3 тижні Слов'янськ знаходиться у червоній зоні карантину. Ми вирішили запитати містян, чи відчули вони карантинні обмеження, чи потрібно їх посилювати, або карантин в місті взагалі не потрібен. Відповіді далі. Чи відчуваєте ви зміни? Ну, мабуть, да, чому ні? Ну, в общественном транспорті є ограничення, в учреждения в общественные не зайдеш. Ну, мало приятного, звісно. Как бы мы свободная страна, хотелось бы более каких-то открытых рамок. Хотелось бы отменить, куда же посилювати. А работать где? Когда заходили еще на рынок вчера, просто промеряли температуру. Угу. Як вважаєте, карантин потрібно посилювати або ні? Ну, вообще, ну, как посмотреть, то сейчас много болеют из наших, то, я думаю, да. И как доскакать на тех ограничений, которые уже есть? Ну, это трудно сказать, честно. Может быть, в какой-то степени и надо, потому что у нас транспорт, когда заходишь, многие люди сидят без масок. Наверное, нужно, да. Нет никаких изменений. Як ви вважаєте, карантин потрібно посилювати або навпаки відмінити? Посилити на неділі 2. Так що і його не буде одразу прирвати цю цепочку. Ну а так, видите, в повному площі. А яким чином посилити, от ви бачите як? Дубину тирить, то виходить і все. Да, там ограничения в тролейбусах, в автобусах, вот это да, там именно по пассажирским местам только. Так, в магазинах тоже много ограничений. Этих заходов достаточно. Неделю не выходила из дома, с дитиною сидела, вона захворіла. Ось, це перший день, з понеділками вийшли. І, наверное, не відчуваю, хоч я, ну, у мене є сертифікат, але куди б я не зайшла, у мене про нього не питали. Ну, перевірки, да, немножко поднадоели, а так, ну, нічого, як було, так і осталось. Як ви вважаєте, потрібно посилювати карантин або навпаки його відмінити? Как по мне, ну, лучше его вообще отменить. Я не вижу смысла в нем. Люди повинні зрозуміти, що пора вакцинуватися і не, ну, не нести загрозу іншим людям. Наше населення це все буде напрягати. Трошки напрягає, звичайно, тому що звикли вже від карантину, трошки відпочили, і тут знову починається вже ж таки більше. Ну, до масок вже звикли все одно, таке є, але хотілося б вже трошки, щоб його не було, цього карантину. Я вважаю, що потрібно його посилювати. Я считаю, что нужно более строго их соблюдать, потому что не во всех заведениях у нас все равно спрашивают сертификаты, не во всех их проверяют. Просто соблюдать то, что уже есть. Их не нужно усилять, они уже достаточно большие, но их нужно просто соблюдать. Напрягает такие обмеження вас? Ну, с самого начала карантина 2020 года – да, но я понимаю, зачем это нужно, поэтому… Останніми днями у Слов'янську склалась катастрофічна ситуація з водопостачанням. Через заборгованість Славміськводоканалу обласне комунальне підприємство компанія «Вода Донбасу» обмежило подачу води на 30%. Скорочення відбувалось і раніше, але настільки суттєве трапилося вперше. Без води залишилися практично всі райони міста. Жителі верхніх поверхів не бачили і по декілька діб. Мы сейчас находимся в красной зоне. 3 сутки в нашем доме нет воды. Я понимаю, сократили на 30%. Но мы ночью могли воду набрать себе. Нет, вот 2 ночи не сплю, через каждый час стою. На первом этаже 3-литровая баночка только можно набрать. Это у нас красная зона называется. Мы должны соблюдать противоэпидемические мероприятия. Самое основное – помыть руки после улицы. Да? Приходишь, чем мыть? Нету. Ситуацію втрутилось керівництво області. Після перемовин з водою Донбасу подачу води Слов'янську збільшили на 15%. Через те, що система водопостачання була розбалансована, для нормалізації роботи потрібен певний час.
Постачання води за графіком обіцяють відновити протягом доби. Краматорський район невдовзі матиме офіційну символіку – герб та прапор. У зв'язку з карантинними обмеженнями конкурсна комісія розглядала роботи в онлайн-режимі. 5 учасників надали на розгляд комісії 7 проєктів офіційної символіки Краматорського району. Ці проєкти автори допрацьовували після першого етапу. Члени комісії кажуть, роботи стали креативнішими, автори краще вивчили геральдику та прапорництво. Серед учасників – молоді конкурсанти Аліса Борисова з Краматорська та Данила Сторчак з Дніпра. Хлопець розробив символіку району разом з мамою Оленою Гриб. У підсумку конкурсна комісія обрала роботи Катерини Падалка з селища Черкаська та Андрія Грачила зі Львова. Саме ці роботи внесли на подальше обговорення, тепер уже у громадському просторі. 7 листопада в Україні відзначається День працівника соціальної сфери. Це люди, які щоденно опікуються забезпеченням державних гарантій, соціального захисту, нарахуванням та виплатою пенсій, вирішенням проблем зайнятості та багато інших проблем, які стосуються кожного. Телеканал «Сплюс» вітає всіх працівників соціальної сфери з професійним святом. Бажаємо здоров'я, натхнення та терпіння у вашій справі, реалізації ідей та задумів на користь кожного громадянина України. Такими були новини сьогодні. У мене ж все. Побачимось наступного тижня. Приємних вихідних. На все добре, шановні, та бувайте здорові!